Вітаю вас. Сьогодні особливо приємно працювати мені в цій студії, тому що у нас сьогодні передбачений прямий ефір і прямий зв'язок із телебаченням Херсонської області. Херсонська обласна державна телерадіокомпанія буде годину на зв'язку із Львівською обласною державною телерадіокомпанією. Бачите, так складається, що в ці теплі погожі дні всім нам хочеться, всі ми переносимося думками на південь, і вже, власне, технології нові дають нам можливість навіть заглянути в студію телебачення Херсонського. Будемо говорити про незалежність нашої держави. Найбільше державне свято – День Незалежності – українці відзначатимуть 24 серпня. Залишилось ще два тижні, але активна підготовка до відзначення цього дня, цієї події, в принципі, ведеться вже у всіх регіонах. Але найважливішим є наше ставлення до нашої держави, те, наскільки кожен з нас почувається громадянином України. Отже, якщо чує мене студія Херсону, добрий вечір. Добрий вечір, моя колега Елеонора Гуськова працює в студії Херсон. А зараз я передаю слово колезі Зоряні Тивін, аби вона представила гостей львівської студії «Львів». Добрий вечір, Елеоноро. Дякую вам. Вітаємо всіх гостей вашої студії і вас також. І з приємністю представляю... Добрий вечір, Елеоноро. Дякую вам. І з приємністю представляю тих, хто зараз в студії львівського телебачення. Поруч зі мною Дар'я Зубрицька, політолог. Микола Посівнич, історик, кандидат історичних наук. Галина Мороз, волонтер. І Рустем Аблятів, голова Ради Кримської громадської організації «Інститут громадянського суспільства». Добрий вечір, панове. Я дуже дякую за те, що ви знайшли час сьогодні прийти на таку важливу зустріч в прямому ефірі із представниками Херсонської області. Елеоноро, передаємо спершу слово вам. Дякую. В свою чергу я представляю гостей нашої студії. Це Максим Сорока, представник, прес-секретар Державної прикордонної служби України у Херсонській області. Абмеджит Сулейманов, представник Меджлісу кримсько-татарського народу у Херсонській області. Василь Стратонов, ректор Херсонського державного університету, доктор юридичних наук, професор. Та Павло Гавриш, голова Херсонської обласної організації «Народний рух України». Ще раз вам добрий вечір і дякую за те, що знайшли час і завітали до нашої студії. Павло, надам перше слово вам. Ви багато років є членом Херсонської обласної організації «Народний рух України», а віднедавна її очолюєте. От могли б прокоментувати, чому на нашу країну випадає така тяжка доля? Ми постійно боремося за свою незалежність. Якщо брати, згадати нашу історію, ось починаючи з початку ХХ століття, ми вибороли незалежність, отримали Українську Народну Республіку, яка проіснувала лише 3 роки. Потім ми вибороли незалежність у 90-х, легко, без бою, але ми її не цінували. І сьогодні ми маємо боротися з нашим сусідом, з нашим росіянам і виборюватися за свою незалежність. От скажіть, будь ласка, чому ось так тяжко нам, українцям? Ну, всі, хто добре знає історію, то і переживає цю історію сьогодні, а ті, хто не знає, вимушені її вивчати сьогодні і, на жаль, вивчати не тільки за сторінками книг, але і за сьогоденням, яке досить сурове. І ми виборюємо державу, як ви казали, що ще в 90-х роках ми одержали її, як казали, без крові, то сьогодні, якщо ми не засвоїли уроки, якою ми повинні будувати державу, за якими принципи, і сьогодні ми, на жаль, ті, хто не засвоїв уроки, спричинили, на мій погляд, ось ці негаразди, які стосуються, перш за все, з анексією Криму і, безумовно, неоголошеною війною на Сході. Чому так вийшло? Я думаю, що із-за того, що не всі вчасно вчать історичні уроки. І іноді в школах, також, як і в вузах, не побоюся сказати слово, хоча тут у мене є ректор поруч, що не всі навіть історики сьогодні зрозуміли, що народжується нова Україна, і ми повинні позбутися багатьох міфів, які до цього часу існують як серед простих людей, так і, на жаль, ще через
багато років, що може 23 роки маємо, і серед вчителів. Як це не сумно. А що ви маєте на увазі? Про які міфи ви зараз говорите? Так, от починаючи з того, що ми сьогодні одержали анексію Криму. Да? Був міф про те, що Крим завжди був російським. Так, про це говорять. Говорять, да? Але ніхто не говорить, яким чином. І говорить про те, що в 54-му році Крим, наприклад, було подаровано, да? Або зроблено якби такий крок, якби жест такий доброї волі. Але ніхто не говорить про те, що Крим передали, тому що до цього, коли він був в складі Росії, з моменту визволення Криму і до 54-го року Росії не було зроблено того, що було зроблено Україною через 5 років. І крім того, дуже багато міфів, і в тому числі і історичних міфів, це мається на увазі і міфи, які стосуються визвольних змагань, стосовно того, чому саме і як саме відстоювали українську державність в 20-х, 30-х, 40-х роках, і чому УПА була воюючою стороною, і чому дійсно, і хто є дійсно тими людьми, хто захищав і хто виборював незалежність України, хто ніс естафету боротьби за незалежну Україну. І сьогодні відкривається багато вже різних і спецхранів, і архівів, на які можемо посилатися і говорити про те, що, наприклад, в 50-х роках була неголошена війна, про яку багато що не знають, яким чином відбувалася, і хто за що воював. І, безумовно, сьогодні ось ці міфи, вони певним чином стримують розуміння, яку державу ми повинні сьогодні виборювати. З українським обличчям, чи може ще з якимось. Пане, можна не погодитись, да, з колегою, тому що я одразу почув, що, знаєте, такий вираз відносно своїх колег, вчителів історії, хочу сказати в їх захист. Я як юрист, знаєте, коли нема таких фактів, що в нас історики сьогодні не освічені, так говорити не можна однозначно. Сьогодні досить у нас освічені. Я хочу сказати за викладачів нашого університету, то у нас не тільки в рамках і в межах програм, скажімо, викладається історія, всесвітня історія, там, історія України, а і ще з поглибленим вивченням цього питання у нас і проводяться наукові дослідження. Я вам хочу сказати, що навіть окремі проводяться дискурси, і якраз от ви затронули питання з приводу того, що без крові у нас там 90-91 роки пройшли, але я хочу всім нагадати про так називаємо, вона, звісно, слава Богу, була без крові, але тоді студентство поклало початок незалежності України, так називаємо революція на граніті, про яку я хотів би сьогодні нагадати всім і нашим, в тому числі колегам із Львова. До речі, дуже приємно, що ми спілкуємося в такій атмосфері, тому що нас розділяють такі кілометри, але нас поєднують наша любов до України. Я хочу вам сказати, що сьогодні не можна говорити категорично про якісь міфи, таке інше. Сьогодні є історичні факти. Вони повинні сприйматися, дійсно, ми повинні робити з них уроки. Тому що не з 20-го століття почалося, як ви сказали, з 20-го століття почалася розбудова незалежності. Вона значно раніше має глибші коріння. Якщо згадати ще Богдана Хмельницького, національну визвольну війну, ідентифікацію українського народу. Тому я хочу сказати, ви знаєте, десь до 86-го року дійсно українці їх називали таку, знаєте, затищем цього соціалізму, чи ще якось там називали, тому що Щербицький на той час дуже дружніх стосунків був з Горбачовим. І якщо подивитися на історичні факти, чому в Україні було? Економічна стабільність була, і народ собі спокійно себе вів, тому що українці виважені, толерантні, завжди думали, що буде краще. Але от якраз та трагедія Чорнобильська, вона вивела тоді людей, вона тоді поєднала нас. І тоді був екологічний такий серйозний був екологічний такий забастовки, да, коли вийшли люди на і в 91-му році, якщо ми згадаємо, скажімо, був на 21 січня День Злуки, коли люди взялися за руки і показали, що народ він сьогодні є, і народ сьогодні ідентифікується як український. І не залежить, вибачте, сьогодні від істориків, конкретно викладачів чи ще чогось.
Ми сьогодні побачили, наскільки патріотизм українського народу виріс, коли ми попадаємо... А чи завжди українці були патріотами? Завжди. Українці, я вам хочу сказати, знаєте, от українська нація, українська наша культура, вона не дозволяла, може, проявити саме от нашу ідентичність десь в такому, якому, скажімо, аспекті агресивному. Українець завжди був спокійним, виваженим, толерантним. Не завжди, звичайно, в нас це виходило. Не завжди. Але я хочу вам сказати, що шлях, який ми пройшли, він дійсно має і складні, і такі шляхи, які, ну, на жаль, не завжди можемо ми їх сьогодні оцінювати або давати належну оцінку. Ну, скажімо, той же Голодомор, да? От ми ж не Пане все про Василь, нього знаємо. Це тема вже іншої розмови. Я вас зупиню, тому що в нас на черзі запланований сюжет. Днями ми вийшли, поспілкувалися з херсонцями і поцікавилися, що для них патріотизм і наскільки важливо для них бути патріотами. Прошу режисера, сюжет. Я вважаю, що для кожного справжнього патріота України, для справжнього українця, це свято повинно бути найбільшим, найяскравішим. Я гордий тим, що я українець. Я побажаю всім нам мира, злагоди. З моменту, коли у нас сталися події в країні, в мене така аксіома от Херсон – це Україна. І, шановні львів'яни, ми вас дуже любимо і не сумнівайтеся, Херсон – це Україна. Скажіть, будь ласка, а на вашу думку, яким чином сьогодні має проявлятися патріотизм у херсонців? Як вам сказати? В душі він має бути патріотом. Якщо може чоловік, пусть він допоможе ребятам, які зараз нуждаються в нашій допомогі, якими-то діями, поступками, може якими-то... средствами, если не получится, действиями. Я люблю Украину, я не уявляю собі життя без поза Україною. І дуже хочу, і дуже мрію про те, щоб ця от ідея незалежності України, вона була об'єднуючою для всіх українців. Мій батько народився в Закарпатті, мама каховчанка. І, мабуть, з тих років прекрасного дитинства я вже мав відчуття великої нашої України. Патріот, тому що я люблю цю землю, люблю Херсон, люблю своє село рідне, де я народився я в Херсоні. Маленьку таку батьківщину люблю, свою державу, своїх людей. От, попри те, що в ній багато негараздів, але все одно якось це відчуття дому, воно особливо загострюється, коли ти десь їдеш далеко звідси, за кордон. Я побажав би херсонцям і львів'янам поменше нав'язувати стереотипи один одному і поменше нав'язувати ярликів. Так? Ми сьогодні маємо зрозуміти, що без примирення, певним чином, без розуміння особливостей того чи іншого регіону, ми не зможемо побудувати єдину країну, про яку всі так багато говорять. А які настрої панують у західній столиці нашої країни, Зоряно, Львів? Дякую, Леоноро. Цікаві думки прозвучали і в студії від ваших гостей, зокрема, дуже глибокі такі мислення, глибоке в тих людей, яких ви опитували на вулицях, синхронах. Також мій колега Роман Смоляр побував на вулицях в центрі міста Львова. Пропонуємо вашій увазі почути нашу думку. Саме тут, у Львові, вперше підняли синьо-жовтий прапор. Це місто численних національно-визвольних змагань та людей, які завжди прагнули до незалежності. Ти незалежний від нікого, маєте свою державу, куди не глянете, все своє, рідне, на рідній мові розмовляють.
наша Україна на шляху до незалежності. Ну, в душах людей незалежна. Як загартували їх батьки, що вони є патріоти. Ці патріоти ми були, є і будуть. Наш Львів, я вважаю, ми надзвичайно патріотичне місто. Тепер ще й інші міста до нас приїжджають, яких там проблеми. Для мене то є все. Все буде гаразд, я впевнений, що ми будемо свобідні, що ми будемо щасливі. Туристичне українське. Столиця Західної України. В минулому була велика байдужість українців до своєї держави, і тому і не було такої незалежності. Зараз ми стали більш згуртованими, і у нас велике майбутнє. Дай йому волю. Дай йому долю. Дай доброго світу. Ці події згуртували нас, і вони відродили патріотизм в нашій душі. І саме основне, що цей патріотизм відродився на Східній Україні. Ця ситуація в Україні, вона трохи притискає людей всіх і незалежність нашу, але ну, я сподіваюся, що це ненадовго. Дуже згуртувала. Де би хтось колись думав, що хтось скаже «Слава Україні! Героям слава!» А сьогодні ми маємо то. Українські звичаї та державна символіка залишаються невід'ємними атрибутами життя львів'ян і сьогодні. А ще є незалежність для вас. Колеги, нарешті ми дочекалися можливості також висловитися, бачила те, що ви почули в Херсоні, вас зачепило, очевидно, було також бажання додати щось до того, що казали наші колеги в іншій студії. Микола, давайте розпочнемо з вами. Так багато згадувалось про уроки історії, про ті трагічні сторінки, які ми маємо наче перегорнути, але ми їх переживаємо знову і знову. Тут питання дійсно тисячолітньої історії української. Ми ж бачимо, що наше багатство – це є наша історія, і недаремно сучасні політтехнологічні ходи сучасної російської влади, яка хоче забрати київського князя Володимира і ставить йому пам'ятник, і хоче представити всю нашу спадщину як своєї спадщини. Тобто вони не мають чим представити себе як корінну етнічну націю, яка дійсно являє собою тисячолітню історію. Адже київська історія чи українська історія є підставою, фундаментом для теперішньої Російської імперії, і що ми би не говорили, без неї вони не є повноцінною нацією. І тому ми повинні говорити про нашу історію не як тисячолітню змагання за українську державу чи боротьбу за неї, а як плин такої історія, яка українцям притаманна, згадуючи тут і Богдана Хмельницького, і наших князів, інших, але слова гетьмана Мазепи, який написав важливу, дуже цікаву думу, яку вважають народною, що ми самі себе звоювали. Єдина недоля української історії – це, що ми постійно самі себе завойовуємо і даємо підстави втрачати свою державність. І це дуже яскраві уроки ми з цієї історії повинні вийти з неї. І тому, коли навіть починаючи це протистояння між Сходом і Заходом, Північою і Півднем, між різними національними чи етнічними групами історії України, насправді Україна є і українська нація, як сказав наш колега, доктор юридичних наук, що ми є толерантні, ми є виважені, але сила України є в тому, що ми є дуже різні, а одночасно ми є єдині. І проблеми що у Львові, що в Херсоні, одні ж ті самі. Починаючи від історії, закінчуючи сьогоденням, побутовим рівнем і так далі, і так далі. Але ми є тими, якими ми є, і сила в нас є тим, що ми є різні. Дар'я Зубрицька нещодавно повернулася із поїздки в зону антитерористичної операції. Там буває, очевидно, із волонтерами також Галина Мороз. Дівчата, на вашу думку, та ситуація, яка вже триває прикра, не перший рік в нашій країні, вона згуртує нас? Ми вже не будемо мати оцих проблем, що хтось не почувається українцем і, не дай Боже, знову ці почнуться чвари між людьми? Це дуже важливо подолати, мені здається, найперше.
Ну, дивіться, багато говорить про те, що там історія вчить, чи історія повинна вчити. Ну, от українців історія вже навчила. Виглядає на те, що навчила, особливо з останніми подіями. Тому що чим молодше покоління, тим активніше реагує. Та? Заслуги Майдану, в першу чергу, це молоді, яка першою не побоялася туди прийти, і зрештою великі жертви були такі, так, мирні. Ну і зрозуміло, що ці люди, які йшли свідомо на подібні кроки, вони почували себе вже українцями. Та? Вони готові були відстоювати ту свою незалежність душі, і вони розуміли, що якийсь такий маніпулятивний тиск з боку нашого агресивного сусіда, от, виглядало на те, що там нас позбавляють можливості спілкуватися з європейцями, нас позбавляли можливості на той час наближатися до Європи в плані підписання документів і так далі, це спричинило бунт. От, тому я більш ніж переконана, що вся молодь відчуває себе реально українцями в Херсоні, у Львові і решту на всій території. А якщо говорити про цю територію, яка зараз є в зоні АТО, от, то я би сказала, що там молодь так само реагує, абсолютно. От, мала такі дуже приємні відчуття, там, коли маленькі діти підбігають до машин військових, до волонтерів, просять український прапор. От, дайте нам український прапор, бо наша бабця заховала наш, вона за нас боїться, заховала, дайте нам ще. На жаль, у нас не було прапорця, то ми їм такі пов'язали шнурочки в цьому вигляді українського прапора на руку, та й там дали дітям цукерки. От, але ці діти, ну, вони відчувають себе українцями, приставляють руку до чола і кажуть «Слава Україні!». От, якщо вони такі маленькі розуміють, то чому ми, дорослі, повинні не розуміти? Ну і зрештою ми бачимо, як себе поводить наш сусід, так? Тобто це не є якась там політика єдності, от зрештою вони зараз присвоюють нашу історію. Ну це, в принципі, найбільша цінність, яка є у будь-якого народу, так? Це його історія, це його ідентичність, так, це його самосвідомлення. Тобто зрештою так і появляється суверенітет влади у межах кордонів і так далі, це почуття патріотизму до чого? Ну це треба розуміти, в яких масштабах почуття патріотизму у нас розгорається. От, ну і я думаю, що доросле покоління так само це вже усвідомлює. Єдина проблема, що, мабуть, оці дорослі люди, які молодість яких минула за часів Радянського Союзу, у них якби ну своє розуміння. Та я думаю, що вони більше сумують не за тим союзом, який власне був там в форматуванні держави, а за тими почуваннями, які в них були. Вони були молоді, амбітні, от більше подорожували. Це був їх період. Так, це був період їхньої молодості. От, в них були інші можливості, ніж є зараз. От, і власне це якусь ностальгію може викликати. От, а сказати про те, що ми якби зараз боремося, бо тоді не відстояли в 91-му році. Ну я скажу більше, думаю, що від'єднання тоді в 91-му році України це був якийсь такий крок, коли Союз мусив піти на нього вимушено в тій ситуації. По-перше, були економічні проблеми і ряд інших. Вони на нас списали величезні борги і забрали наші всі гроші, тому у нас проблема з заощадженнями. От. І, ну, в принципі, як сказати, вони контролювали. Оцей весь період вони контролювали українську владу. У нас і не було як такої політики національної ідентичності. Я можу сказати, що навіть у нас не було реально зовнішньої української політики, яка б була в інтересах українців. Вона була нав'язана і вона була маніпулятивна. Дякую, Даро. Пане Рустеме, долучіться також до цієї розмови. Ви досліджуєте, власне, національні меншини в Україні. Маєте багато також цікавих. Ну, мені просто шкода часу на запитання. Дійсно, усі ці роки, що таке от, державність для нас, питання незалежності для нас, да? Ми згадуємо слова Шевченка, да? У своїй хаті і правда, і сила, і правда. Усі ці роки незалежність України, ми пишалися, от я про себе кажу, ми пишалися країною, але не зовсім могли пишатися державою, да? яка дійсно... Ну, не мала чітко такої незалежної політики. Та, на жаль, от українізації такої не відбулося. Та, і усім тим поколінням, які виросли, не було прищеплено хоча б такої якоїсь гордості за власну країну. Але втрачено роки, десятиліття. Що тепер? Ну, ми маємо це надолужити. Ми маємо це надолужити. І я вважаю, що
От я з колегою я погоджуюся в тому, що, ну, на мій погляд, зґуртування в українську політичну націю відбулося. Відбулося. Да? І ми згадаємо, що, наприклад, у правому секторі, який є таким от джерелом для подразнення для Росії, да? Там десь 60-70% російськомовних. Сільськомовних хлопців. І от за годину до ефіру я сидів з нашим хлопцем, з моїм земляком, кримським мусульманом, який зараз приїхав з підрозділу правого сектора, з під Вольної Вахи. І вони рвуться. От наші хлопці, наприклад, рвуться на передову, тому що вони хочуть зборонити, хочуть захистити те, що свою державу. Я зацитую Миколу Посібнича: якщо ти борешся за українську державність, ти автоматично є бандерівцем. Ну, це такий стереотип, насправді, який десь насаджений також в нашому суспільстві. Його активно використовує Росія як інформаційну війну проти України, інформаційну пропаганду, розпалюючи таким чином ворожнечу і в нашій державі, зокрема. Миколу, ви досліджували, писали книгу про Степана Бандеру, і ваша книга орієнтована на читачів із східних центральних регіонів України. Якщо можна, дуже коротко. Ну, коротко. Завжди, якщо ми бачимо російській трактовці Степана Бандери і весь цей рух, ми бачимо, що бандеризація України – головна загроза для Росії. От така сентенція з початку 2000-х років ми бачимо в засобах масової інформації Росії. І для східного читача дуже, і тих знайомих моїх, і він каже, ну чому ж Бандера такий небезпечний для Росії і російськомовних ще досі, і вже він півстоліття як тому мертвий. І він, ну, явної загрози він не може становити, бо людина мертва, скажімо, прямо. Але для цих ідеологів, цих людей, які хотіли розширення руського міра, це була бандеризація для того, щоб не відторгнути людей від того, щоб вони думали і діяли в інтересах України. Оце є основна, чи ти є татарин, чи ти є єврей, чи ти є поляк, чи угорець, чи іншої національності, ти повинен ментально думати, що ти живеш в якій ти країні. І за принципом політичної нації повинно діяти оцей принцип. І зараз він фактично за подачею російських засобів масової інформації, передусім, всі стали політичною нацією. Незалежно від етнічного походження. Бо в нас є за тою ж пропагандою, що ми є багатонаціональна держава, в якій 78% становлять українців. То ми вже не можемо бути багатонаціональною державою. Але оці перші жертви, так само на Майдані, не були українці. Це був білорус, вірменин, інші пішли далі з тої когорти Небесної Сотні. І тому ми бачимо, що до того і мазепинці, і петлюрівці, і ті ж, як їх називали під час першої твоєї війни, жидо-петлюрівці, стали тепер жидо-бандерівці. Тобто нічого не змінилося, і ця вся боротьба за ідеологічну спадщину чи пропагандистську складову руського міра не змінився. І насправді в нас тут у Львові є більша загроза російського світу, ніж в тому ж Херсоні, де люди усвідомили, що треба боротися не словами чи вчинками, а реальними діями. І фактично тепер столиця Бандерштату, як тут можна у нас у Львові говорити, є в Дніпропетровськ. Так. Бо він є тим дійсно таким не загрозою, а фактично форпостом, який зупинився стримує нині агресора. Дякую, тому Миколо. Ну, насправді було б цікаво ще довго слухати, але настав час передати слово студії в Херсон. Елеонора. Дякую, Зоряно. Хочу сказати, що херсонці не побоюються Степана Бандери. І зараз моє запитання до прес-секретаря прикордонної служби у Херсонській області Максима Сироку. Скажіть, будь ласка, яка сьогодні ситуація на гарячому прикордонні? Що відбувається? Ну, сказати, що гаряче і прикордоння, це не буде неправдою, тому що
говорити взагалі слово прикордоння не умісне буде, так як ми здійснюємо охорону адміністративної межі за тимчасово окуповану територію. Ми не визнаємо цього, тому ми здійснюємо тільки охорону адміністративної межі. Я наголошую на це. От. А що стосується ситуації, то вона наразі є стабільною, але напруженою. Тобто ми в постійній готовності несемо службу на ділянці відповідальності. Це і адміністративна лінія, і узбережжя Азовська, і Чорного морів. Кожного дня, майже кожного дня ми фіксуємо політи безпілотних літальних апаратів за літом на Херсонщину або вздовж лінії адміністративної інших літальних апаратів, тобто і це гелікоптери, і інша техніка ротації Збройних сил Російської Федерації. Разом з тим, якихось конфліктних ситуацій або якихось агресивних дій з тієї сторони нам не спостерігалось. Тому, так сказати, підвищеній активності несемо службу. Що стосується Херсонщини, то на цій адміністративній лінії ми активно, досить активно, з залученням і кримських татар, і місцевого населення, волонтерів, тобто всієї когорти населення, яка проживає на даний час біля адміністративної межі, і з залученням цих людей ми здійснюємо охорону відповідальності, ділянки відповідальності. І досить успішно, я гадаю, так як результати нашої діяльності, про це свідчать, як ми неодноразово вже і показували, і затримання багато кількості вантажів, що йдуть на Крим, з Криму, гроші, намагання людей провести зброю, боєприпаси, наркотики. Тобто, як завжди, будь-якими країнами, тобто намагаються щось люди переправити. Разом з тим, ми наголошуємо, по першу чергу, ми боремося з недопущенням заїзду на материкову частину України з Криму якихось проросійськи налаштованих, агресивно налаштованих людей, які можуть дестабілізувати обстановку. Дякую за відповідь, Максиме. Я хочу якщо можна надати було, я б теж пару сказав би про цю ситуацію. Пробачте, я буду казати російською мовою, тому що в Криму, де я живу, українською мовою не дуже багато розмовляли, тому щоб не коверкати. Але у вас гарно виходить, треба трішки покорктуватися. Треба трохи покорктувати. Саме страшне, що на сьогоднішній день на нашій границі, яка є сьогодні, к сожалению, ті граждані України, які проживають на кримській території, не завжди чувствують, що їх приветливо зустрічає українська сторона. Особливо останні законодавчі акти, прийняті Кабінетом міністрів України, особливо постановлення 367-е, к сожалению, создает дополнительные препоны для крымчан, которые хотели бы, особенно для молодежи, для которого это имеет очень большое значение, им пребывать на территории Украины, а потом возвращаться домой. Согласно последнему постановлению, даже ребенку, который родился, надо уже делать загранпаспорт. Это люди должны приехать с Крыма, перейти украинскую границу и здесь неделю, 10 дней находиться для того, чтобы получить паспорт, хотя я считаю, что это можно было решить очень просто, дать задание миграционной службе, чтобы в графе в паспорте, где написаны дети, миграционная служба заверила печати, что действительно это дети того же человека, и они могли бы спокойно сюда переходить. Очень большая проблема сегодня с нашими людьми, которые хотели бы поступить в украинские вузы. Посмотрите, Россия делает, идя шаг вперед, впереди Украины, которые, к сожалению, стараются только реагировать на то, что делает Россия, запрыгнуть на последнюю ступеньку уходящего вагона. Россия в этом году дала 16 тысяч мест крымским студентам с обеспечением жилья, питания, чтобы лишь бы нашу молодежь вытянуть оттуда, всунуть им мозги в ту вату, которая есть в России, но вывести их от той украинской ситуации демократии, которой они сегодня привержены, которой сегодня подтверждает. А у нас же, к сожалению, на сегодняшний день не то 60, не то 80 всего студентов, молодежи могли пройти сюда. Неоднократно разговаривая, я до недавнего времени, пока находился в Киеве, поднимал этот вопрос. Что надо сделать здесь, чтобы наша молодежь последний год, не так, как сейчас принято положение, приехать в Киев до 1 марта, написать заявление, а потом уехать, а потом тебе через интернет будут обучать. Да что ж такого тут страшного, если несколько тысяч студентов можно принять сюда, сделать для них почву, чтобы они могли последний год или обучаться здесь, или же проходить, как раньше было, подготовительный этап и поступать в украинские заведения. Это же наше будущее, о них надо думать, а не так относиться к ним
безответственно. А як можна вирішити це питання, пане Васильович? Міністерство науки якраз надало можливість студентам, я маю, говорю, за вищі, надало можливість якраз в нашому навчальному закладі. Тільки перевести, ну не вступати. Ну, тут є певні правила і умови, да. Тут я згоден, що є проблеми, звичайно. А що наша країна не може зробити ці умови? Це не дуже багато треба зусиль для цього, щоб це зробити. Немає політичної волі, мабуть. Це головне. Немає політичної волі, я з цим згоден. Тому що я розумію, про що зараз йде мова. Звичайно, є незалежне тестування. І ці діти, які, скажімо, вони мали можливість і в Херсоні здавати незалежне тестування і вступати до вишів України. Я не знаю, чому не виїжджали, ви говорите. Я розумію про маленьких, може, дітей, як іде мова про те, що ви сказали. Але проблема, звичайно, вона завжди існує, тому що не готові були до того, що анексія відбулася. І ми ж не говоримо, ми говоримо, що це Крим є в складі ж України, правильно? Так. Ніхто ж сьогодні ніяк не відмовляється від населення, яке проживає на території Криму, і ніхто не говорить, що вони не українці, вони не мають такої можливості. У нас на сьогоднішній день, мабуть, ми зараз ті діти, які до нас перейшли з навчання із Сімферополя, їх було більше 70 осіб, для них були створені умови, і Міністерство освіти і науки давало навіть цільові бюджетні місця. Тобто оплачували їхнє навчання, і фактично це було, я вважаю, що кроком, звичайно, то треба думати на майбутнє. Я сподіваюся, що якраз ми в таких розмовах будемо відшукувати шляхи вирішення цих проблем. Проблеми є, я не суперечу. Проблема є, проблема дуже велика. Велика. Тому що із 12 тисяч випускників 70 чоловік, то ви саме розумієте, я знаю, що там проблеми є, маленька кроха. І в школах загальноосвітніх, ми вивчаємо її сьогодні. Є, звичайно, я ж не спорю. Я думаю, про більш ґрунтовно ви зможете на цю тему поговорити по завершенню ефіру. Дуже багато питань. Кроме того, якщо дозволите, я б ще пару слів хотів би сказати про продукти, які сьогодні поставляються в Крим. Хоч прикордонники говорять, там вроде все нормально, але ви мене извините, тот эшелон больших грузных машин, которые идут в Крым сотнями машин, да в Крыму столько магазинов нету, тем более мы прекрасно знаем, что товар, если кто-то будет не апеллировать, говоря, что надо украинцев тех кормить, которые в Крыму, то это просто блеф для отмазки. В Крыму, во-первых, нету столько магазинов. Во-вторых, мы прекрасно знаем, что Аксеновская добровольческая армия, она отправляет те продукты туда, куда они считают нужным. И в-третьих, мы этим просто способствуем коррупции, потому что весь товар, который входит в Крым, который не платят налоги, они сразу же там перебивают. Я вам могу сказать два пункта. В том же Джанкое, в том же Симферополе. Сегодня есть специальные пункты, где сразу на мешки перешивают этикетки на сахар, на мясо ставят другие штампы. Оно прямым курсом идет на Россию. То есть мы еще мало того, что кормим врага, создаем коррупцию, к тому же мы еще способствуем контрабанде. Это, увы, очень прискорбно. И это, я считаю, что мы должны прекратить. В то же время люди, которые живут на территории Украины и хотят выехать, вернее, на территорию оккупированного Крыма, и ту небольшую продукцию, там 100, 200, 300 килограмм, полтонны, хотят оттуда вывезти, наши пограничники их тормозят, отправляют в Капани, где есть брокерская фирма, она, например, я с одним разговаривал, он 3 тонны груза вывозили. За 3 тонны груза, за декларацию, за растаможку, у нас нету границы, но за растаможку берут 8 тысяч гривен. И сама брокерская фирма, я не знаю, сейчас она есть или нет, брала $300 за то, что выполняла эту работу. То есть мы приводим так, сами делаем шаги, которые заставлять будут со временем, если мы так будем относиться к крымчанам, отворачиваться от нас. Хотя сегодня крымчане мы прекрасно и четко видим, и особенно последний прошедший Всемирный конгресс об этом Турции, я и хотела сегодня и последний поговорить. Прошедший Всемирный конгресс Турции, где участвовали представители 12 стран мира, четко и ясно показал. И там было немало представителей из Крыма, и все показали, что Крым – это Украина. На весь мир это прозвучало. Об этом говорил и Мустафа Джемилев, и Рифат Чубаров, и Климкин, который выступал там, и представители
турецкой власти, которые выступали с поздравлением от Эрдогана и Давутоглу, все говорили о том, что Крым – это Украина, и никто никогда не признает оккупацию Крыма. А какие действия Крыма? Будут предприниматься для того, чтобы вернуть Крым, для того, чтобы крымско-татарский народ мог вернуться на свою историческую родину? Естественно, все представители 12 стран, которые были делегатами на Всемирном конгрессе крымских татар, после возвращения, после этого конгресса, основные документы, которые были приняты на этом конгрессе, и в том числе резолюции, где говорилось о оккупации Крыма России, о непризнании ее, это они будут доносить до всех тех государств, представителями которых они являются. И будут стараться, чтобы их государства в этом были непреклонны и поддерживали то, что говорит сегодня мировое сообщество. Это однозначно, об этом не может быть и речи. И никто никогда не признает, что Крым – это не есть Украина. Я вам хочу сказать еще одно, что еще начиная с самого начала становления украинской власти, межлезгинско-татарского народа сразу на следующий день после августовского путча признал независимость Украины. Мы первыми в этом же году, когда молодой рух, с которым мы сотрудничаем уже долгие годы, покойный Черновол и наш Мустафага, попытались повесить украинский флаг над мэрией города Симферополя, но им не позволили. Мы помогли им это сделать, мы повесили украинский флаг над мэрией города Симферополя. И все эти годы, в том числе и вопрос изучения украинского языка, открытия украинских классов, мы отдавали своих детей для того, чтобы в Крыму открывались украинские классы. Но, к сожалению, украинская власть не делала шагов, нормальних шагов, щоб український язик розвивався. Давайте не будемо говорити про всю Україну, а про наш регіон, Херсонську область. Ось, Павло, що робиться сьогодні для того, щоб підтримати кримсько-татарський народ? Я знаю, що відкриваються і курси, де діти можуть вивчати кримсько-татарську мову. Недавно в рамках Української миротворчої школи дійсно започатковано на базі обласної бібліотеки імені Гончара курси кримсько-татарської мови. І хоча на початку було дуже мало людей, які хотіли і виявили бажання, але представники кримськотатарського громадської організації «Куреш», які започаткували ці курси, сподіваються, що буде цей розвиток. Тобто так, через спілкування, через навчання і не тільки мови, але й історії кримськотатарського народу, таким чином буде йти робота щодо зближення і вивчення і історії кримськотатарського народу, і його мови. Ось я розумію, що Меджит просить більшої підтримки, щоб народний рух підтримав їхні проблеми, бо в свою чергу вони підтримували і вас. Ну, до речі, хочу сказати, що відбувалася тут з'їзд Асоціації адвокатів на території Херсонщини. Якраз піднімали питання щодо надання правової допомоги саме населенню Крима, тому що там питань дуже багато. І з нерухомістю, і з транспортом, і так далі. І це питання, воно вивчається, і повірте мені, що сьогодні от і адвокати України переймаються, і на законодавчому рівні, я знаю, що вивчають, тому що сьогодні представники нашої області, які мажоритарщики, це і Олександр Співаковський, і Андрій Гордєєв, да, якраз цими питаннями займаються, і я знаю, що і ми будемо вивчати це питання глибше. Я, до речі, дуже дякую вам, що ви все-таки іще більше активізували. Для мене, от як молодого ректора, бо я тільки працюю всього місяць на посаді, я думаю, що ми будемо це глибше вивчати питання щодо надання і створення більш комфортних умов для навчання вищих навчальних закладів, саме молоді Криму. Я думаю, що це питання треба... Дякую вам за відповідь. На черзі Львівська студія. Зоряно, надаємо слово вашим гостям. Львів. Дякую, Леонора. Звичайно, в нас на Львівщині також ведеться активна боротьба з корупцією. Цього тижня теж були організовані круглі столи із залученням фонду відродження для того, аби залучити європейські кошти і скерувати їх на проекти креативні від молодих активних громадських діячів, які, можливо, придумають нові механізми боротьби з корупцією. Все це ведеться і на прикордонних територіях також лише. Наш кордон спокійніший, аніж у вас. Ми межуємо із Європейським Союзом, але тут також є багато запитань до
до тих, хто там працює, до того, до тих процесів, які там відбуваються. Звичайно, все це очищення і перезавантаження десь триває в нашій області також. Я хотіла би продовжити, власне, розмову про Другий Всесвітній Конгрес народу Кремли. У мене є цитата, власне, пана Клімкіна. Він сказав, що Україна буде реалізовувати план з надання Криму кримсько-татарської національно-територіальної автономії в складі України. Безперечно, так і буде. Колись. Дасть Бог. Дасть Бог, якнайшвидше. Ви маєте, очевидно, що додати до слів вашого колеги із Меджлісу? Ви знаєте, я хотів би сказати, що з політичної точки зору, оця заява міністра закордонних справ Клімкіна на Всесвітньому конгресі кримців, вона була дуже, дуже важливою. Але користь від створення національної територіальної автономії в Криму матимуть не тільки корінний народ Криму, Кремли, але й держава загалом, тому що це один із політико-правових інструментів взагалі повернення Криму до України. Да? І один із аргументів, які Україна може придивити світовій спільноті, міжнародному товариству, про те, що хто саме має право на самовизначення на території Криму і носій державності на території Криму, якої думки щодо долі самого Криму. Тому це дуже-дуже важливо насамперед і для української держави. Є така інформація, що з лютого 2014-го, з часу анексії Криму, близько 15 тисяч кримських татар залишили півострів. Де ці люди? Якось можливо їх організувати, об'єднати, аби не втратити, не загубити і врешті також національну ідентичність? Дуже важливе питання. Звичайно. В нас сьогодні три великі громади. Це Київ, Львів і Винниця. Да? Якщо брати, наприклад, Запорізьку або Херсонську область, то там більше історичні такі. Вони вже там усталені громади, які створилися наприкінці 60-х, початку 70-х років. А от такі новітні громади – це от Київ, Львів і Винниця. І, звичайно, перед нами все ж таки стоїть таке завдання, щоб не загубитися, створити умови для вивчення рідної мови, для дотримання там національних, релігійних традицій. От ми вже рік якби ходимо і клопочемо перед міською радою на те, щоб нам виділили якесь приміщення для створення культурного громадського центру. На жаль, вже більше року це гальмується якось, це питання якось не вирішується щось, з якихось мені незрозумілих причин. Але ми намагаємося все ж таки, започаткували недільну школу для дітей, де вони вивчають мову, там традиції. Нещодавно збиралися, проводили релігійне наше свято, свято Розгоріння Ураза Байрам. Тобто ми намагаємося якось і запропонувати дещо корисне і для львівської громади. Да? Ми проводили там такі програми культурного обміну, де вчили, наприклад, галицьких господинь готувати. Тобто ви не бачите жодних проблем в співіснуванні різних національностей, різних культур в території одного міста, чи області, чи України? Ні, я не бачу. Якщо ми всі себе усвідомлюємо і відчуваємо себе громадянами України і прагнемо зробити щось корисне для розбудови цієї держави, для розвитку цієї держави, то маємо це робити разом? Маємо, так, звичайно. Я б, наприклад, пишаюся і з початку незалежності України завжди пишався тим, що я громадянин України. Скажіть, будь ласка, народ Кремли, корінні жителі Криму, як маємо правильно називати? Ми часто кажемо кримські татари, ви робите зауваження, що це, можливо, не зовсім правильно. Дійсно, все ж таки, було б, на мій погляд, більше правильно, якби наш народ називався і політкоректно називати за самоназвою. Да? Кремли або українською, якби, перекладі кримці. Да? Тому що все ж таки кримські татари – це більше така, я можу сказати, як колоніальна така назва, яку давали ще за часів російського царату усім неруським народам, то все ж таки ми маємо цього позбуватися. І я хотів би дорікнути нашим херсонським колегам, тому що я бачу, що
вони в титрах написали назву народу прямо за путінськими темниками, кримсько-дефіс татарський, да? Тому що російські окупанти хочуть підкреслити географічний якби, чинник у цій назві, мовляв, ми і переписати історію Криму, мовляв, ми якісь чужинці в Криму, і усі російські ЗМІ навмисно пишуть от так, в такому варіанті кримсько-татарський через дефіс. Я все ж таки просив би, щоб цього не робили. Дякую. Я вже просто відчуваю провину за те, що Галина сидить так довго, слухає всіх, але не мала ще часу висловитися. Мені, Галино, від вас цікаво почути, наскільки змінилася молодь, от, зокрема на Львівщині. Молоді хлопці, ми начебто далеко від лінії фронту, але так багато наших людей поїхало туди на війну, і так часто, як не прикро, ми маємо тут. Зустрічаємо домовини з загиблими хлопцями, вже втомилися від тих проводів і сліз, але такий якийсь процес переживає болюче вся країна, і ви дуже тісно спілкуєтеся, власне, з молодими людьми. Молодь, як і на Львівщині, так і всій Україні, є зараз дуже активна. І що я хотіла ще сказати у першій частині, що вперше оце об'єднання, єдина країна, так, вперше об'єднання відбулося не навколо гаманця, не навколо шлунки, не навколо холодильника, а навколо якоїсь ідеї. Тобто це ідея, яку не можна пощупати, яку не можна взяти в руки, яку не можна з'їсти і щось за неї купити. Це ідея незалежності, ідея самодостатності, ідея власної гідності. Тобто насправді оце теперішнє об'єднання українського народу, воно чи не вперше навколо такої великої ідеї. І тому, власне, є надія, що воно не знищиться і не загубиться і піде далі. Чи не домінують серед львів'ян такі настрої, мовляв, навіщо нам Донбас, навіщо нам Східна Україна? Нам дуже часто закидають оцю теорію галицького сепаратизму. На рахунок того, що такі настрої є, люди є різні, скільки людей, скільки думок. Але на рахунок того, що вони домінують, то це точно ні. Тому що якщо б вони не домінували, то ми б зараз не бачили, скільки волонтерів, ми б не бачили, скільки військових наших на Сході, ми б не бачили, скільки людей, які допомагають і так далі. Тобто основна частина, основна і велика частина людей – це є однозначно єдина країна, і ми воюємо не за якийсь там ефемерний Донбас, це є війна України і Росії. Це не є війна там, це є війна наша, спільна, загальна. Те, що вона, можливо, кілька кілометрів далі від нас, то ми маємо ще важче долати ці сотні кілометрів. Ми просто маємо подякувати Богу, що вона не тут біля нашої хати, і зробити все, щоб вона тут не опинилася. Миколо, повернемося все-таки до історії, з якої починали, маємо, може, там 2 хвилинки, але в Першу світову війну, на початку минулого століття, така ж війна, армії різноманітні топтали західноукраїнські землі. Тут поняття гібридної війни активно вже відома є. І ці всі події на Луганщині, на Донеччині, створення Донецько-Криворізької Народної Республіки, творення Артема, аналога теперішнього Гіркіна і так далі. Ми це вже давно проходили, і Росія веде вже 20 чи 25 за ліком війну гібридну, і це вже для неї не є нове. І ці війни в Анголі, в Африці і так далі, і так далі. Тому до болю виглядає оця лінія теперішня АТО з тими подіями, коли наші боролися в Сватово, інші. І, як не парадоксально, оця лінія українства, вона столітньої давнини, вона себе дуже гарно відображає. І недаремно наш гімн, який був написаний понад майже століття, майже 150 років, ми, на жаль, не співаємо далі ці рядки, але пророче написав Чубинський: «Встанем, браття, бій криваві відсяну до Дону». Його географічна і ментальна — відсяну до Дону. І це, як не парадоксально звучить для нас тепер, цей бій кривавий повстав так, як писав автор, не думаючи нічого абстрактного по теперішнього. І той же Іван Франко, який писав, каже: «Не пора, не пора». Тобто ці всі речі, які творилися. І сила, я ще зазначив, українців, того, що ми козацького роду, невідомо, чи ми у Львові, чи ми в Херсоні, чи ми вже в тому Харкові, чи в Маріуполі. І тому поняття російського світу закінчується там, де починається, як говорив наш митрополит греко-католицький
католицької церкви Святослав, треба будувати український світ і думати за українськими категоріями і думати, як нам розбудувати. А вороги завжди нас поєднують. І давні козацькі прислів'я таке: моя хата з краю, але насправді я першим ворога зустрічаю. І оці подяка херсонцям, які вперше почали робити свій кордон такий образний тим маріупольцям, тим сватівцям, які, не чекаючи вказівок з Києва, центральної влади, робили дійсно Україну українською. І оцей ментальний кордон ми бачимо, але насправді рано чи пізно ми в історичному плані приречені жити в тих кордонах, яких ми є. І у нас одні проблеми, які повинні вирішувати ми разом, а Майдан, інші ці процеси, які дуже характерні, колега не підкреслила, що основним гаслом цих всіх рушійних було: ми хочемо жити в Європі і жити добрему. Наша противники чи наша сторона говорила, що ми хочемо померти в Росії при Радянському Союзі. Ось це вся фраза, ми можемо завершувати. Дякую, Микола. Маємо ще одну хвилинку для Тарини. Я би хотіла до того всього додати таку одну ремарку про те, що не варто нам судити чинну українську владу дуже жорстоко. По-перше, вона сама оновлюється. Ми міліцію міняємо на поліцію, оновлюємо всі державні структури, залучаємо активних волонтерів до всіх справ. Тому, зрештою, ми самі долаємо ці внутрішні проблеми. А Росія поводить себе дуже конструктивно в тому сенсі, що запрошує на навчання наших студентів і так далі, має якісну зброю і добру армію, ну тільки тому, що вона постійно воює, по-перше. По-друге, вона готова була до наступу на українську територію, бо побачила настрої зовсім не ті, а настрої населення не ті. От, тобто ми вже собі виховали якийсь такий більше, певно, національний дух, за що маємо бути горді, допомагати тим всім процесам, які сприяти максимально тим процесам, які у нас зараз є, які нас об'єднують і які є дійсно державотворчими. Дякую вам за те, що ви прийшли сьогодні в нашу студію. Я на завершення прощаюся найперше з глядачами і Херсонської області, і нашими глядачами Львівського телебачення, і бо далі говоритиме знову студія Херсону. Але ще хочу запропонувати коротенький відеосюжет про патріотично налаштований сучасний Львів. Ми запрошуємо всіх гості до нашого міста і на День Незалежності, і в будь-який інший час Львів відкритий для світу. Львів завжди був колискою масових заходів, які об'єднували не лише містян, а й всіх українців. Першим таким проявом відкритого патріотизму став живий ланцюг 1990 року. А напередодні Дня Незалежності молоді львів'яни традиційно організовують флешмоби. Жовто-блакитна символіка є неодмінним атрибутом таких заходів. Львів є тим осередком, де гуртуються небайдужі українці. Адже саме тут можна відчути дух, що об'єднує. Навіть більшість важливих футбольних поєдинків розпочинається із масового виконання гімну на площі Ринок. День Незалежності у Львові також святкують по-особливому. У цей день вишиванки одягають не лише львів'яни, а й давньогрецькі боги – Нептун, Діана, Адоніс та Амфітріта, що стоять у серці Львова на площі Ринок. Кількість туристів у ці дні значно зростає. Люди приїжджають звідусіль, аби відчути дух патріотизму та незалежності. Любіть Україну! Вона в нас одна! –
Дякую, Зоряна, за запрошення. І в свою чергу запрошую усіх львів'ян до нас на Херсонщину. Поки тепло, поки сонячно, куштуйте наші кавуни і відпочивайте. Щодо патріотичного духу, то не тільки він панує серед львів'ян. Революція Гідності дуже змінила херсонців. І кожен мешканець, мені здається, ділить час на два періоди – до Майдану та після. Сьогодні на Херсонщині пік такого патріотичного піднесення. Але про це можна довго говорити. Та все ж таки, я б хотіла, щоб ви це побачили. Ми на завершення нашої розмови хочемо продемонструвати світлини місцевого фотохудожника Олександра Андрющенка. Ними ми завершуємо сьогоднішній телеміст «Херсон-Львів». До побачення, Львове, до побачення, Херсон і мешканці нашого сонячного краю. Всіляких гараздів вам усім!